Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий», працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Накопичувальна недержавна пенсія. Що це і як працює в Україні? Сьогодні будемо розбиратися разом з експерткою з недержавного пенсійного забезпечення і страхування життя Юлією Дзевель. Я вас вітаю. Добре. Розкажіть нам, будь ласка, взагалі, як зараз працює сьогодні пенсійна система і у чому ж переваги накопичувальної недержавної пенсії? Доброго дня. Мені спочатку хочеться сказати, що дуже приємно, що це питання вже освічується більш широко. І перше, що хочу сказати, що я працюю у цій сфері з 2000 року, і навіть сьогодні, у 2020 році, дуже багато людей просто не уявляють, що чекає їх у майбутньому, з чого складається наша пенсійна система сучасна. Тому перше, що треба для себе уявити? Уявити цю ситуацію, яка в нас на сьогоднішній день склалася. І те, що пенсійна система у майже всіх країнах світу, вона складається з державної і недержавної. Це по-перше. Наша пенсійна система в Україні, вона бере початок з 2004 року і складається з трьох рівнів. Перший рівень – це солідарний. Що це таке? Це система, яка працює таким чином. Працевлаштовані громадяни України, офіційно працевлаштовані, вони сплачують щомісячно податок до пенсійного фонду. На сьогоднішній день це мінімальний податок складає 1100 гривень на місяць. І наповнюють таким чином пенсійний фонд для того, щоб були державні пенсійні виплати поточним пенсіонерам. Але є така проблема невелика. У нас сьогодні, на сьогоднішній день, 11 мільйонів 240 тисяч пенсіонерів. А працюючого населення, які сплачують податки, всього лише 9,5 мільйонів. За статистикою, у нас на офіційних даних сьогодні вже приведені такі цифри, що 30% населення, працездатне населення України, неофіційно працює або просто не працює і буде претендувати через 10-20 років теж на ці державні виплати. Враховуючи те, що у нас демографічна криза, немає народжуваності, у нас є певні якісь економічні проблеми, які склалися особливо за останні там роки, да? Життя в країні. Тому проблема того, що кожній людині можна забезпечити гідний рівень життя, це просто неможливо. І не тому, що держава погана чи поганий пенсійний фонд. Ні, в пенсійному фонді на сьогодні 17 мільярдів гривень дефіциту. І це питання, які свого забезпечення, воно поступово перекладається на саму людину. Відповідальність за своє майбутнє, воно перекладується на твої плечі. Другий рівень, який планує держава, як вони хочуть вийти з цієї ситуації, вести, це накопичувальний державний рівень нашої пенсійної системи. Що це таке? Це, знову ж таки, стосується офіційно працездатних людей. Їх роботодавець буде сплачувати підвищений податок до пенсійного фонду, з якого від 2 до 7% буде заощаджуватися на індивідуальних рахунках для кожного громадянина, який працює. Коли вже люди особливо віку, буде визначений вік, це буде люди, які на сьогоднішній день молодше 35 років або 30 років, вони будуть вже розраховувати не на цей солідарний рівень, а будуть розраховувати на цю накопичувальну державну пенсію. Це дуже буде маленька теж пенсія. І на сьогоднішній день вже працює більше 10 років, майже 20 років у нас працює недержавне пенсійне забезпечення. Що це таке? Це альтернатива державної пенсії або додаток до державної пенсії. Тому для того, щоб отримувати недержавну пенсію, вам не потрібно вже мати страховий стаж, тобто відрахування до пенсійного фонду. Неважливо прив'язуватися до віку 60 років або 65 років, ви самі його визначаєте. І таким чином ви можете самі собі добровільно, це третій рівень, він працює сьогодні добровільно, забезпечити свій рівень життя у старості. Буде це стосуватися кожної людини. Ми всі маємо такі дві події основні в своєму житті. Це народилися ми, дійти до старості, або бувають такі випадки, що людина помирає раніше,
ніж їй виповнюється у цій вік 60 років. І тому ще є відмінність недержавної пенсії від державної, що ви можете ще мати впевненість, що все, що ви створюєте, все, що ви заощаджуєте на свій недержавний рівень забезпечення пенсії, ви будете впевнені, що всі кошти, вони повернуться до вашої родини. Це не дві пенсії будуть державні виплачені там, чи навіть якщо людина сплачує податок і вона ще не одержувала пенсію, вона нічого не отримує, да, від держави. Тут ви будете мати впевненість, що ваша родина теж буде захищена. Тобто, якщо людина помирає, але вона накопичувалася, ця пенсія, так, вона при ній і залишається. Ці гроші, вони повертаються до нащадків, яких ви зазначаєте у своєму пенсійному договору недержавного пенсійного забезпечення. Я хочу сказати, що ця тема, вона дуже цікава. Якщо зрозуміти механізм створення недержавної пенсії, то цей механізм вирішує дуже багато питань, які не тільки там десь у майбутньому виникають, да, пенсія і так далі, старість, а ще вирішує питання сьогодення. Тому що суб'єктами недержавного пенсійного забезпечення у нас можуть бути банки, але ми знаємо, що банки не можуть на довгий строк нам передати депозити, вони просто пролонгацію роблять із року в рік. Да? В нас є недержавні пенсійні фонди, які це, по суті, теж самі депозитні счета. Тобто ви вкладаєте гроші, їх повинні зберегти і примножити, і потім виплачують у якості пенсії. І є ще третій суб'єкт, про який дуже мало розповідають, але він дуже важливий, тому що там, ну, не обмежені, можна сказати, можливості для людей. Це страхові компанії життя. Так, вони теж мають ліцензії на виплати недержавних пенсій, це забезпечення, але такий пенсійний договір зі компанією страхування життя, він ще надає таку функцію покриття у разі смерті власника договору, покриття страхове. І тому люди, які сьогодні мають, ну, наприклад, неповнолітніх діток, для них дуже важливо, що поки вони сьогодні там якісь роблять заощадження на своє майбутнє, не дай Боже, що сталося, а ми бачимо сьогодні, які новини ми не включаємо, на зупинці за секунду, за мить перевертається життя, людини немає вже, да, входить життя, там ДТП чи ще щось. Ця людина буде впевнена, що всі ці кошти не тільки повернуться до її дитини, а ще будуть виплачені суми, які вона могла би накопичити з прибутком у кінці договору. Тобто так працює страхування життя. І це дуже важливо, особливо для наших громадян, тому що в нас немає розвитку цієї соціальної сфери, коли якщо щось стається, там трагедія якась, чи якісь проблеми зі здоров'ям, там діагностування, особливо онкологічні і так далі, щоб ця людина мала фінансову підтримку, не тільки ця людина, а ще й її родичі, да? Її діти, її там чоловік чи дружина. Це дуже важливо. От питання, саме недержавне пенсійне забезпечення може ще вирішити ось такі питання. Як же діяти громадянам, куди звертатися, є якась інструкція до плану дій? Так, ну, я раджу з цих трьох суб'єктів, я вам чесно скажу, працюючи вже 20 років, да, в цій сфері, я раджу звертатися до компанії зі страхування життя. Це буде ваша впевненість в тому, що не тільки повернуться ваші кошти, але ще й буде фінансова подушка для вашої родини зроблена. Це дуже важливо. Окрім цього, ще вирішуються такі питання. Це питання спадщини. Це дуже важливо, тому що капіталу такому вчинку у разі там якихось таких трагічних подій буде повертатися саме до людини, яку ви призначаєте нащадком. Не потрібно буде там 6 місяців проходити оці всі складні механізми і вступати в у спадщину, сплачувати податки на спадщину і так само. Якщо ви пишете, що нащадок за цим договором у разі там смерті ваша дитина, то тільки ваша дитина отримує ці кошти у повному обсязі. Є ще таке питання спадщини, коли ми заощаджуємо свої кошти, але все нормально, і життя і в 60 років, і в 65 склалося дуже добре. Ви отримуєте якийсь там дохід, або у вас державна пенсія на гідному рівні. В такому чині ви можете ще передати свої недержавні пенсійні заощадження
людині, який, ну, за власним бажанням. Да? Це також може бути дитина, це може бути, у нас є такі приклади, коли бабуся чи дідусь передають свою недержавну пенсію в отримання на дитину. От у мене є приклад, коли дитина з 2 років до 18 років отримують один з батьків ці кошти, так, але отримувачем є онук. І це дуже добра така матеріальна підтримка для молодої родини, а від бабусі от такий от крок зроблений, дуже розумний і мудрий. Ще, що дуже важливо, ми сьогодні знаходимося в той час, коли в нас планується от нульової декларації легалізації капіталу. І це дуже важливо, тому що поки у вас не питають, звідки ви якусь копійку, да, витратили, який там дохід і так далі, ви можете, забезпечуючи себе тим, що у вас буде попереду ця недержавна пенсія, ці кошти, вони легально заощаджуються, вони легально будуть вам виплачені, і у вас буде легальне теж джерело доходу. Це дуже важливо. Це, як знаєте, як думки наперед. Що ще хотілося б сказати? Є такий план життя. Кожна сьогодні родина, якій народжується дитина, і в мене є такі випадки, є такі клієнти, з якими ми розраховуємо це, вони навіть вже думають про майбутнє своєї дитини. І може бути таке, що заощадження ці можуть бути зроблені або собі на пенсійні там виплати, або на освіту дитини. Це може бути цільове таке заощадження чи накопичення. Ці кошти ви можете витратити по закінченню договору, або ці кошти на освіту дитини, або частку тільки цих заощаджень, а другу там на своє пенсійне забезпечення. Таке теж можливо. І це дуже важливо, коли батьки вже навіть обирають країну, в якій їхня майбутня дитина потім вибере напрямок, яку освіту отримувати. Але вони вже знають, скільки буде коштувати ця освіта, і вони для цього щось роблять. Може бути така ситуація, от сьогодні дуже багато домогосподарок у нас, які не знають, що з ними буде попереду. Вони ніколи, можливо, не працювали, в них немає ніяких відрахувань до пенсійного фонду, і вони будуть отримувати геть мінімум соціальну, ну, можливо, соціальну пенсію їм ще призначать. Але ця пенсія буде на сьогоднішній день, від, ну, 2020 рік, да, у нас така пенсія соціальна від 530 гривень 70 копійок до 1769 гривень. Це дуже мало. Не дай Боже, щось станеться з її чоловіком. На кого їй розраховувати, як їй жити і виживати. Ось такі договори недержавного пенсійного забезпечення дають їй впевненість у тому, що в неї буде забезпечення своє недержавне, тобто вона буде кошти отримувати. В неї є впевненість, якщо у її чоловіка є ще функція у договору страхування життя, не дай Боже, щось сталося з чоловіком, вона отримає нормальну фінансову підтримку, тому що треба ж годувати і далі, і дітей, і водити їх там до садику чи до школи, і на це все потрібні фінанси. Також можна одним договором, наприклад, на подружжя, вирішити пенсійне забезпечення по закінченню договору як для чоловіка, так і для жінки. Тому що отримувача пенсії по закінченню можна призначити, наприклад, там 60% для чоловіка, там 40% для дружини. Таке теж можливо. Потім є ще такий нюанс, як пенсія зі спадщиною. От я, наприклад, зі своїм чоловіком, ми прийняли таке рішення, що коли в нас закінчаться наші пенсійні договори, то ми оберемо таку функцію, як пенсія недержавна зі спадщиною. Тобто мій чоловік буде отримувати, наприклад, там пенсію, да, і я буду також, але у разі, наприклад, моєї смерті, я знаю, що 60% пожиттєво від розміру моєї пенсії буде отримувати мій чоловік. Тобто це дуже розумне теж рішення. І для тих же домогосподарок це теж важливо. Якщо навіть буде у чоловіка тільки пенсійний договір, да, і він буде отримувати недержавну пенсію, не дай Боже, що з ним сталося, вона залишається ні з чим. А так вона буде 60% до кінця свого життя отримувати такого забезпечення. Тому дуже багато можливостей, але треба вчасно про це подумати.
Які є потенційні розміри такої недержавної пенсії? В якому, як можна її, можливо, розрахувати? Сьогодні я кажу, що ми з вами вдалий час такий от проживаємо, тому що для нас дуже розширені такі можливості, тому що це тільки розпочинається в нашій державі. Забезпечення недержавне можна сьогодні робити від 3000 гривень. Ну, я скажу чесно, ми всі розуміємо, що це не надасть якоїсь гідної пенсії по закінченню, але це ще надасть якусь, може, безпеку, якщо щось станеться, якийсь мінімум. Це може бути додатком до державної пенсії. Якщо казати, хто сьогодні звертається, дуже багато молоді, мене це радує, яка звертається, це айтішники, це люди, які працюють з іноземними компаніями, чи є іноземні роботодавці, які розуміють, що таке недержавна пенсія, яка складає більше 50, ну, сьогодні 50% там в тому ж США, там чи в якихось інших, да, країнах світу. Вони розуміють, що потрібно про це думати завчасно. І в них розміри таких заощаджень щорічних від $1000 там 2-3 тисячі доларів. Це от такого розміру. Ці люди вже будуть претендувати на пенсійне забезпечення не менше $500 на місяць. Це дуже добре. Тому сьогодні є можливості для кожної людини, незалежно від того, скільки вона сьогодні має свого родинного бюджету, скільки вона може витрачати на свої, ну, на свою майбутню пенсію. Але розуміючи, як цей механізм працює, ми розкладаємо, робимо такий план, чітко показуємо, що можна мати у кінці. І тоді людина вже приймає своє рішення, як вона вже цього плану досягає, яким чином вона крокує надалі. Але ви будете бачити картину, з якою ви у своєму майбутньому зіткнетеся. Запитання є. Скажіть, будь ласка, от продовжуваність життя в нас дуже різна. От як розрахувати собі, щоб хоча б там від 60 до 80 років ти точно міг себе забезпечити цими додатковими коштами? Так, можна себе забезпечити. Ну, я такий приклад розкажу, що сьогодні людина, ну, звертається дуже багато людей, яких там 26, 27, 28 років і так далі. Для них я завжди рекомендую зайти на портал Пенсійного фонду України, побачити самим, зареєструватися там, зробити розрахунок на пенсійному калькуляторі, побачити свій розмір державної пенсії. Тобто вони чітко розуміють, на що розраховувати, так, там мінімум буде. І потім вони вже приймають рішення, яку мати на державну пенсію. Якщо людина з 25 до 65 років заощаджує 10 тисяч гривень на рік, не на місяць, то в неї вже буде пенсія у майбутньому більше 26 тисяч гривень. Якщо людина 45 років почне до 65 років от робити такі, ну, не робити, а захоче мати таку пенсію, їй вже потрібно буде на рік сплачувати більше 80 тисяч гривень на рік. Тому треба чітко розуміти, що чим раніше ви розпочнете це все, чим раніше буде зроблений для вас розрахунок і якісь перші кроки, тим більше ви будете мати гарний результат по закінченню договору. Тобто працює складний відсоток на ваші накопичення, і цей час він дуже впливає на те, щоб забезпечити своє майбутнє. І ви ще казали про те, що якщо в родині один помирає, то ці кошти можуть надіслати його родині. Як саме будуть виплачувати? Щомісячно чи однією сумою, ну, за один раз, чи як? От перевагою недержавного пенсійного забезпечення якраз і є, що ви обираєте валюту. Ви можете у гривні, можете з прив'язкою до долару мати ці накопичення і виплати теж пенсійні. І ви також маєте право вибору, як отримувати ці кошти. Це може бути раз на місяць, може раз на квартал, може раз на півроку, або щорічна виплата. Це теж ваш такий привілей. Що ще хочу сказати? Якщо обирається пенсійне забезпечення у гривні, да, там є, ще працює індексація, і це дуже важливо, тому що от, якщо порівняти, державна пенсія у нас у цьому році з січня місяця, я вже беру те, що буде по грудень, да, 2020 року, вона зросла, мінімальна пенсія, на 131 гривню. Це дуже маленька сума. А якщо брати
такий приклад, от як вам казала, що молода людина з 25 до 65 років, да, має пенсію вже більше там 26 тисяч, да, то вже в 70 років це буде вже 37 тисяч і більше, у 80 це 77 тисяч на місяць. Тобто тут ще є індексація на державній пенсії, яка дуже сильно збільшує з часом ваше накопичення. Це теж гарантом того є, що якщо ви, от ми зараз живемо з вами у час пандемії, да? Ми маємо якісь обмеження і ми маємо більше витрачати на ліки, там, на якусь медицину своїх коштів. А от тепер уявимо, що сьогодні нам 30 років, там 40 років, а завтра хоп, і нам вже виповнилося 60. І ви в цьому обмеженні розумієте, що ви будете жити ще 20 років підряд. Ну, не менше 20 років. Треба витрачати більше на медицину. Ви вже не можете собі дозволити якихось там ну, більше радощів, там, поїздок якихось чи ще щось, тому що джерело у вас доходів знизилося. І як це питання вирішувати? Вже запізно його вирішити у 60 років. Тому ось відповідь на це питання, чи хочу я так жити, це ось будуть ваші кроки, які ви будете робити сьогодні. Що ж, на жаль, час нашої прес-конференції добіг до кінця. Дійсно, тема дуже цікава, і сьогодні можна було зробити висновок, що незалежно від того, офіційно ви працевлаштовані або неофіційно, у вас є можливість забезпечити собі дійсно гідне майбутнє. Сьогодні нам про це розповідала експертка з недержавного пенсійного забезпечення і страхування життя Юлія Дзевель. Ще раз вам вдячні за такий об'єм корисної інформації. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.